Все, стільниця готова, її повністю відполіровано. Далі ще очікуємо на ніжки, робимо остаточні фотографії, і вона відправляється додому цього разу. Ми забарвили дерево ще темніше відтінок. Ну тут нереально буде шмат дерева, тут я не дуже люблю однодідні смоли, але тут просто погляньте, наскільки тут багато цікавих деталей, наскільки вона насичена, наскільки вона крута. Розмір, до речі, 3,10 м, це повноцінна стільниця для 12 персон, а то й 14.